ще раз. Вийшла заміж, змінила прізвище, відтак треба змінити і документи. Послугою одночасного переоформлення ID-картки та закордонного паспорту кропивничанка Тетяна Замша скористалася однією з перших. Оновлювати документи вирішила в управлінні Державної міграційної служби області. Я це почула по телевізору і тому звернулася за послугою, що можна одночасово поміняти і ID-картку, карту та й паспорт закордонний. Раніше мала б спочатку змінити ID-карту, а лише потім закордонний паспорт. Переоформлення могло б затягнутися на місяць, тож вдвічі заощадила час. Так і сидим. Аби скористатися експериментальною послугою, варто в порядку живої черги звернутися до підрозділу Державної міграційної служби. Чекати готові документи доведеться 20 робочих днів. Вартість, якщо в нетерміновому порядку оформлення одночасно ID-карточки і закордону, це буде 1105 гривень, але оплата здійснюється двома платежами – окремо за ID-картку і окремо за закордонний паспорт. У терміновому порядку це 1583 гривні. Окрім міграційної служби, одночасно отримати документи можна в паспортних сервісах та ЦНАПах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.